Новообраний парламент офіційно запрацював у Великій Британії. Відкривала сесію за традицією королева Єлизавета ІІ. Вона оголосила пріоритети у роботі уряду на наступний рік, а це насамперед Брекзит. Розглядати законопроекти про вихід королівства із ЄС Палата громад почне вже завтра. Коли ж чекати остаточного розлучення, розповість Світлана Чернецька, вона у Лондоні. У британському парламенті Бориса Джонсона зустрічають як рок-зірку. Ще пак йому вдалося отримати більшість у 80 депутатів. А це означає зелене світло для усіх прем'єрських ініціатив. Нарешті Джонсон отримає згоду парламенту на договір із Брекзиту. Цей парламент не втрачатиме час на тупцювання на місці, на розбіжності та затримки. Уже в п'ятницю розглянемо угоду про вихід з ЄС. І мені цікаво, чи пан спікер вигадає, що парламент після цього зробить, покінчить з Брекзитом. Уже в січні Лондон планує покинути єврородину. Але це буде лише формальністю, адже фактично Сполучене Королівство залишиться членом ЄС щонайменше ще на рік. Наступний рік буде так званим перехідним періодом у відносинах Лондона та Брюсселю. Тобто Британія й надалі платитиме членські внески, залишатиметься у митному союзі та на єдиному ринку ЄС, але не матиме права голосу. А паралельно сторони домовлятимуться про нову торгову угоду. Якщо ж року не вистачить, щоб дійти згоди в питанні майбутніх взаємин, перехідний період можна продовжити. Але прем'єр Джонсон цього категорично не хоче. Тому до угоди з Брекзиту додали новий пункт. Він встановлює чітке обмеження. До кінця 2020-го Сполучене Королівство має остаточно вийти з ЄС. Із новим договором чи без нього. Ми занепокоєні з приводу того, що період переговорів стосовно торгівельної угоди буде дуже обмеженим. Ми ще навіть не розпочали ці перемови, а такі стислі часові рамки означають, що про певні речі ми не встигнемо домовитися. Брюссель погодився розпочати нові переговори якомога швидше, вже на початку 2020-го. Утім, історія показує, що одного року на такі важливі та об'ємні документи надто мало. У разі, якщо угоди до кінця 2020-го не досягнемо, ми знову опинимося на краю прірви. І це, очевидно, нашкодить нашим інтересам. Але більше втрат матиме Сполучене Королівство, ніж ми, бо ЄС і надалі отримуватиме переваги від єдиного ринку, митного союзу та 700 міжнародних угод, які ми підписали із нашими партнерами. Та попри занепокоєння щодо крайнього терміну, виклик Лондона в Брюсселі прийняли. І навіть запропонували приблизний план переговорів. Мовляв, спочатку треба взятися за складніші питання, в яких домовитися важче. Серед таких – доступ до британських вод для європейських рибалок. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».